Один, один, два, три. Раз, щось там чути? Кажу, чути щось там чи ні? А там батарейка, холєра. А, розпомацує. Раз, є, добре. Добрий день, шановні любителі футболу, місцеві тифозі. Ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону Костолом. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Значить, тату у мусведрі, бабиних трусах, гідових рукавицях, в воротах буде Іван Лєцький. Двійко на плечах має Дозьо Горбатий. Хе, він і в школі з двійок не вилазив. Під третім номером у темній майці, бо не прана ще з минулого сезону, і ще в чорніших трусах грає Микета Парашчин. Моцний захисник. Він і в київському «Динамо» обігмі печі подавати. Під четвертим номером грає легіонер із сусіднього села під псевдонімом «Дубль з підвозом». В нього на майці напис «Будьмо уважні», тому що ніхто не знає, що від нього можна чекати. У майці зелені на плечах, він то є гре орав плечима по газону, грає Остап Бендерський. Що мама жене найліпшу в селі самогонку? Два шості номери мають Славко Пулькати і Стевко Попуцати. Вибачте, але яка форма є, таку одівають. Он, Дмитро Варгатий. На мамині нічні сорочці вісімку намалював. А Вітя Метелик з жіночих колготів пошив собі труси і гетри і хрестиком вишив дев'ятку. А ось вже 30 років честь села захищає ветеран команди Василь Стиліпаний. Він ще з моїм дідом колись тікав з поїзда, коли його везли до Сибіру. А зате 11-й номер – учень 9-го класу Бодя Лисий, який без промаху влучає м'ячем у верхню шибку учительської. Команду суперників я не стану називати, бо вона все одно програє. Суддя Стьопа Швищик, свій хлопець, і знає, кому сюди. Окремо хочу сказати про м'яч. Хлопці пошили його з кірзових чобіт в камеру з гумових. Вічний балюн. Один з чужих футболістів той м'яч на голову прийняв, струс мозку дістав. А що зробиш, коли фірмою м'яч коштує, як добрий підсвинок? Отже, гра почалася, і наші вже встигли нанести одну травму по воротах. Я хотів сказати, били по воротах, попали по ножі. Але гра продовжується, і хтось там упав. Хтось там упав, не видно, бо він впав в яму в центрі поля. Ага, вже витягли. Ну то не наш, бо наші добре навчилися ями обминати. На полі є ще одна яма. То хлопці на суддю тримають, коли буде недобре судити. І так, шановні болівальники, в нашій команді заміна. Замість 10-го номера Василя Стиліпиного на поле виходить 12-й номер Зеньо Кабан на прізвисько Зіко. Суддя йому робить зауваження, щоб заправив майку в труси. Але це неможливо, бо в нього майка з двометрового брата. І ні в які труси навіть 70-го розміру не влізе, бо нижче колін. Так, гра продовжується, щось там Славко задригав ногами. Ха! А то Славко зачепив їхнього футболіста, і той впав і зробив собі з носа пензель. Так, гра продовжується, атаку розпочинає Дозьо Горбатий. Він кидає пас на Славко Пулькатого. Славко Пулькатий плечем перекидає на Стевка Попуцатого. Стевко Попуцатий вухом передрасовує на Бодю Лисого. Бодя Лисий приймає м'яч між очі на ніс. Очі йому схрещуються. Він з м'ячем на носі бере курс на ворота. Убігає одного, другого, третього. Ай, зачепився ногою за лопух і впав. Правильно, штрафний удар. Суперники не згідні з рішенням арбітра. Але це не має значення, бо судді вже завезли дві фіри гною на город. До м'яча підходить Дмитро Варгатий. Тим часом шикується стінка, але вона стоїть явно близько. Правильно, суддя показує червону карточку. Але що ж це таке робиться? Куди всі люди втікають? Та це ж поранен бік Петя так біжить на червоний колір. Хлопці, втікайте, бо амбулом зараз буде. Так, стінка щезла в невідомому напрямку. Воротар за парканом тільки ногами стріпав. Хлопці, бейте в пусті ворота! Але наших хлопців також нема. І не треба, Бейцю сам закочує м'яч в ворота. Суддя! Суддя, давай свисток! Бек за тобою на березу не полізе.
І так, шановні болівальники, на останній хвилині матчу 13-й номер нашої команди Петро Богаєцький забиває гол. Я думаю, що йому треба присвоїти звання майстра спорту з футболу і виписати парадні машину буряків. Його треба включити в склад нашої команди і возити з собою як талісман. Так що тримайтеся, суперники, особливо в червоній формі. Шановні болівальники, прошу злізти з дерев, гра закінчилася, ПК парадні забрала. На все добре, репортаж вів Річко Снєцкий. Зніміть мене!